47 мільярдів доларів, які пред'явлені Україні, визнані такими, що є незаконні, Україна не буде платити російському «Газпрому» 47 мільярдів. Друге. Порядок встановлення ціни, який був передбачений в контракті 2009 року, визнаний неринковим, і та формула, яка була записана російським «Газпромом» в контракті з Україною, визнана неринкова, і формування ціни повинно відбуватися виключно так, як і ми закуповуємо газ протягом останніх 3 років. Це ціна європейського хабу. Що в Європі, яка ціна в Європі, така і ціна повинна бути в Україні. І третє, Україна має право на перепродаж газу, який вона придбаває в Російської Федерації, будь-кому. Зараз у нас, звичайно, на порядку денному стоїть наступний судовий спір з Російською Федерацією. Це судовий спір по транзиту. Ми вважаємо, що контракт, який так само підписувався в той же момент, коли підписувався газовий контракт, сумнозвісний, не відповідає ринковим умовам. І українська сторона вимагає перегляду цього контракту в частині ціни за транзит.